Що, друзі, Юрчик мене зараз буде малювати. Розучила, бачите? Класно. Так, дівчатка, в наявності ж такі красиві костюми. Тафлер, яку ми беремо додому? І не знаю, обновці. Дуже гарний цей костюмчик. Юрка нам готує сніданок. Коротше, от светрик дуже гарно виглядає, особливо, як я казала, під джинси. Подобається мені цей лук, який я одягнула манекена. І ще є дуже класний костюм. Це є вже з преміум лінійки. Так, дівчатки, і поміряла вам светрики, тому що багато хто хоче. Люська, ти бо собачка бо нашого. Хто ще не розібрав ялинку, так як я. Ну що, друзі, Юрчик мене зараз буде малювати. Розвожу фарбу. Чоловіка розводиш. Слухай, ти мене розводиш, я тебе розвожу. Я тебе стрижу, ти мене малюєш, все нормально. Ми економимо сімейний бюджет. 5-0, мій колір. Добрий день, ранок, день. Вже котра година? Ще 2 години і вечір, треба казати. До речі, при цьому світлі, я хотіла вам показати, як мені оцей кольор з очима, бачите? Класно. Всьому костюмчику. Зеленому. Зробила сьогодні губи червоні. Намалювала. Сьогодні в нас неділя. Ніби вихідний, але і не вихідний. Виїхала на роботу. Трошечки повідправляємо посили, тому що їх є багато. І сьогодні так. Ще те, що отримали. Тому що, до обіду попрацюємо, так? Може, хто в магазин зайде. Вдома скучно сидіти нам. Годинки 4. Ні, я жартую, до мене скучно. Я дуже люблю бути вдома, але... Я дуже люблю бути вдома, але треба було виїхати, а вже як виїхали, то думаю, по дорозі заодно спакуємо пару посилок, щоб завтра менше було пакувати. Так, дівчатка, в наявності ось такі красиві костюми. До речі, бюджетний варіант, тому що костюм гарний крій, штани палацики, ззаді де резиночка, тут на гудзичок і піджачок на один гудзик. Без підкладки піджачок, а піджачок має плечики. Ну, їх можна відшити, кому вони не потрібні. Ось такий піджачок, де без підкладки. І штани. Досить гарно виглядає. Ціна цього костюму 1190 гривень. І ще є в кольорі смарагдовому, темно-зеленому. І під неї одягнула таку маєчку. От з таким гарним... В неї такий класний виріз. Ці маєчки по 350 гривень. Костюм 1190, майка 350. Гарно виглядає. Навіть можна йти на якусь забаву. Ось такі штани. Собі коля посилочок собі. Відправляю. Добрий раночок, мій солодкий хлопчик. Питалися за моїх котиків, за тваринок. Все добре з ними. Козічка спав тут внизу сьогодні, на кріселку. Та, мій солодкий? Щітку Циля погризла. Треба нову буде купити. Де мій животик? Животик? Кузька. Кузічка. Красунчик мій. Покажися. Покажи своїм підписникам. Тебе люблять такого хлопчика гарнютку. Так? Ось так.
нього дуже класна шерсть в кузі. Вона в нього не, ну, якщо кота сається, то дуже трошечки. Майже немає тих каточків, знаєте, ні під пашками, ніде. А Люська це взагалі навпаки. Ну, тут от є якийсь невеличкий колтун. Треба буде одразу відрізати, щоб воно його не кусало. Ну, і він такий дається, йому можна обрізати. А Люська – це повна протилежність. Люсі колтунів, я вчора йому намагалася відстригти, він не дуже дається. А цей дуже такий покладистий. Бачите, який він класний. Перевертається, не париться. Красунчик, красунчик. Давай тобі шийку розчешем, давай. Ось так, ось так. Ті крісла вони, до речі, ногті точать постійно. Але така тканина, їй нічого не є. Вона не псується якось, слава Богу. Тут щось у нас є. Колтуняшка. Ревичиш. Та? Кузічку. Ось так. Позіхав. Так, друзі. Прийшла до нас кава. Прийшла маска. Доставочка до нас прийшла, кави, тафлер. Яку ми беремо додому? І не знаю, Яська, ти таку любиш, так? Ну, не різниця, я вже з Олею п'ю лавацу таку саму, яку яка тільки є. Яська до нас прийшла і бере собі... Це светр хоче червоний? Коротше, дивіться, я собі мені мама дарує такий костюм, така юбка. На костюмчики ви не бачили ті? І светр, ну, ми бачили. Потім така новинка. Червоний такий светрик. Під же голубі джинси буде клас. Дуже клас. Ой, що це вже моя третя пара. Я носила, в мене є ще чорні, бо я вже їх рік ношу, вони взагалі не міняються в візуальності. І вони дуже зручні, ніде нічого не колить, бо я взагалі до себе рею маю. І воно ніде нічого не в тебе є коричневі, сірі і чорні. Ну, вже пробують коричневі. Так, добре. Так, то я маю чорні і сірі. Так само, як і я. Вони в натурі бомби, але собі не шкодуйте брід, тому що я то тиждень тому гуляла по формі, там є магазин Ocean, тільки він зараз закритий. І на манекені стоїть дівчина. А ми минулого року казали, вроді би. Ціни, так, але 1000. Там 1890 чи щось 200 зараз. Тому варіть собі до уваги, на цей місяць тривали. І зал, це не потієшник, і в них класно, тому що теж в зал носили. І не стираються вони на колінах верхує рік. А вони дуже, вони шикарні, тому і самі улюблені ще легінси. Так. Починали з кави. Кава Тафлер, до речі, нагадую, діє акція 20% знижки, промокод там 20%. Діє промокод на всю каву, крім дріпів, комбу і наборів. Ось. До речі, ти знаєш, як понюхати каву? Тут натискаєш, а тут нюхаєш аромат. Понюхай, яку ти хочеш, щоб ми додому взяли. Юрко, ми тебе на роботі, напевно, лишаємо? Більше додому буде. Оця класна. А оця, дивись, як пахне. Понюхай цю. А де тут нюхати? Кава як кава, я знаю. А вони різні на запах. А оця просто більш якась смачніша на запах, як кава. Ну, це насичніше. Ми ж кажемо, ти любиш цю, вона така я тобі... Я вже цю люблю. Так? Я вже люблю міцні кави. Божечки. Тоді ми на роботі лишаємо, може, слабшу? Другу каву ми з тобою на роботі п'ємо, а вдома будемо пити сильнішу. Правильно? Все, вирішено. Все. Добрий раночок. Я сказала, зібралась на роботу. В обновці. Дуже гарний цей костюмчик. Ти собі, де ти собі запхала? Взаді? Так. А чого спереді не запхала? У мене ззаді більше топиться. Так? Коротше, костюмчики, я ще менший розмір, 42-44. Дуже гарний костюмчик, він мені так подобається. Прикольний до шкіри. До тіла приємний, правда? Кому цікаво, 1350 гривень є в наявності. В сірому і чорному кольорі.
Так. Люська, я думаю, тільки що лежав, Юрку почав ніж точити, все. Ти думаєш, тато тобі зараз щось там накидає? Люся, я помідорчики пішов. Це на помідор тато наточив, а не на м'ясо. Юрка нам готує сніданочок. Люська вже пільнує. Кузічка тут розлігся. А Гуччі десь там був. А, Гуччі там на кріслі, ось. Три кота. Три кота. Так, друзі, мій сніданочок. Ось така краса. Так, друзі, трошечки з нею зробили знову перелаштування. І на цю частину дали спорт. Спортивні костюми. Дивіться, який класний. Подобається мені цей лук, як я одягнула манекена, одного і другого. Такі подруги класні стоять. Тут в мене легінси. До речі, дуже класні чорні легінси отримали. Неймовірної якості. Коліжаночки. Так. Теж ой що. Дайвінг тканинка, дуже класна якість, рекомендую. Всі, хто не купив, всі дуже задоволені. І зараз до мене їде ще дві упаковки. Це буде по одній ростовочці. По одній ростовці S, M, L, XL і є 2XL. Ось. Тут в мене ось ці легінси оливка. Ось вони на манекені одягнуті. Дуже гарно виглядають. Причому, дивіться, бо багато хто думає, що вони коротенькі, бо вони ось так висять і ніби не довгі не виглядають. Але вони тягнуться як в одну сторону, так і в другу. І подивіться, манекен має... Які манекенері? А ну, встань, блін. Ну, а висока. 1,70 м як мінімум. Вона так, як на каблучку. А ні, манекен на 1,80 м, мені здається. Ну, в тебе 1,70 м, так? Вона вища за тебе. У тебе 1,68 м, так? 70? Було 69, потім 68, вже донизу росту, бля, не довели. Що ти так... Хайде на вулиці. Покажи ти, от, що то є, от, от іменно на легенькому утеплювачі. Я казав, а ти хіба минулий раз не казав? Ну, я ж не пам'ятаю. У мене зараз питають за легінці, дивіться, а ось ці бежеві, гарний такий колір, беж. Ось такий колір, бежевий. Вони мають таке легке утеплення. Ось такий легкий флісик. Ось. Але так вони теж дуже класні. Це так само ой що. Та взагалі дуже класні легінси. Кому треба, пишіть. Якість класна. Я думаю, ті, хто отримають, ви будете дуже задоволені, тому що в мене є такий колір. Мені дуже подобається, особливо з цією курткою. Це мій любимий образ. Дуже класний образ. В мене є сірі і чорні. Ось, Яська взяла собі ще коричневі. Другий манекен одягнула так. Костюмчик і жилетка. До речі, це костюм останній в цьому кольорі, розмір М. Жилетка, там написано розмір S-очка, але вона досить вільна і вона буде навіть і на L-очку. Ну, я S-ку одягаю, зашпиляю, в мене в грудях 98 і ще є місце. Класна жилетка, в ній є схований капюшон. Ось тут ззаді, там є капюшончик. Якщо падає дощ, от він витягається. Під кнопочкою ось тут. Ось там схований стільці. Ось мають кишені і стяжку. Можна його зробити навіть ось таким коротеньким. В образі мені подобається разом з тим костюмом. Дуже класно виглядає. Ну, а тут світшот. Ось це Каліфорнія світшот, який дає такий вельвет. Він не теплий, він такий, знаєте, весна, осінь, він без утеплення. Такий мікровельвет. Самий настоящий мікровельвет. І гарна, гарна наклейка. Дуже гарний колір. І феска. На голові феска.
сірий колір. А що вам покажу? Ось такий, так би, графіт. Ось. Ну, фаски теж класні. Мені дуже подобаються. Зараз погано. Звітом сонце і те, якби засвічує. Треба переходити трошечки. Хіба потемніє? І тоді, може, ще раз вам покажу. Хоча, може, і добре. Це тут у мене спортивні костюмчики, які залишилися. Там легінси, світшоти, бомбери, курточки. Є ще такі безрукавки. Колір моко. Ну, моко такі бежеві. Такі бежеві безрукавочки. Тут на зав'язку. Тут стягується на талії. Звідси йде поясочок ззаді. Ну, можна його як стягнути з підкреслити талію, а може бути просто отак собі висіти ті шнурочки і красиво. Що так, що так. Дуже якісна жилетка. Яна таку має молочну. Але зараз тільки в такому кольорі. Є S, M і L. Повномірні розміра. Так що L-ечка така досить широка, може бути і на XL-ечку, мені здається. Ось такі в нас безрукавки. Ціна цієї безрукавки 1360 гривень. Але це якість дуже хороша і гарний підклад всередині. Ось такий. Ну, так, пошиття, дуже хороший виробник. Можете подивитися, бачите. Дуже якісна і дорога тканина. Кишеньки в різні, дуже красиве пошиття. Ось ця річ якісна і хороша. Як всередині все класно прошито. Ось, бачите. Класні, якісні, дорогі шви. За цю жилетку, я вам гарантую, вона дуже хороша. Це так само, як і еко-курточки. Ось ці. Вони настільки зараз модні і крутезні. Вони мені... З кожним разом я в них все більше і більше закохуюсь. Дуже. Вони дуже практичні. Пасують до всього. В них такі, так якби йде вільний, тут такі плечики спущені. Ну, я не знаю, дуже гарний. У мене от навіть Яська сьогодні вдягнула свою курточку. Така от погода, як сьогодні. Сьогодні скільки градусів? 5? Так. Ну, але вітряно, дуже вітряно. Ось. Ладно. Але плюс 5, так? Бо вона йде до мінус 5, так? Чи до скількох там? Ну, там іде тут чуть, іде така до 5 градусів, так? Чи до скількох? Так, до мінус 5. Ну, я не знаю, вона дуже мені подобається. Ну, коротше, класна куртка. Крій, я так дивлюся, оцей крій дуже модний. Якщо хочете бути стильними, придбайте собі таку куртку. І будете дуже стильними. Вона підпасує майже під все. Так, оці костюмчики мене просили показати, як вони виглядають. Подивіться, як вони на манекені виглядають. Ось так. І, до речі, залишилось 3 штуки. Тут йде резиночка на талію, юбочка йде завищена. Ну, ви самі собі довжину можете керувати, що можна впустити нижче, вище. Ковтинка. Якість дуже хороша, турецький виробник. Ось. І ось цей костюмчик теж дуже гарно виглядає. Ось, бачите, на манекені. Ось так, спідничка. І з чим класна спідничка, можна собі розпірочку регулювати. Вони розшпиляються доверху. А ні, не доверху, чекайте, зараз я вам скажу, все. Ось досюди розшпиляється. Ну, більше їй не потрібно. Ну, і можна зашпилити. Ось. Класна спідниця. Костюм дуже красивий. І дуже гарний ще в такому кольорі. Ось цей колір дуже красивий. Він виглядає, він взагалі виглядає як чорний, але по суті це є темно-синій з білим. Дуже гарний колір. Подивіться, яка гарна якість в'язки. Ось. Супер. Кому дозволяє фігурка? Це на фігурці грушки.
кого тонкі талії, це дуже гарна модель. І на високих. На низьких нам дівчаток 1,60 м, спідниця в підлогу буде. У мене 1,64 м, мені круто, мені класно. Я можу і під низький хід, і під каблук. А взагалі для високих це дуже гарна річ. Так, тат? Так, точно. І новиночка, сукня. Теж дуже класна сукня. Хороша якість, такий гарний принт. Має кишеньки всередині. 1150 гривень. І розмір SM. І другий розмір ML. Ось тут написано S-очка, M-очка і L-очка. Але вони йдуть мало мірочки. M-очка йде SM, а L-очка ML. Ось так. Дуже красиві сукні. Мають кишеньки в різні з боку. На резиночку. Рукавчик. Гарний ніжний колір. Красиво. І ще є дуже класний костюм. Це є вже з преміум лінійки. Дорога тканина, дороге пошиття. Класна тканина, штани йдуть палаццо, я вам так повішаю звідси, щоб було видно. Ось такі штани палаццо, гарний такий колір, він такий, знаєте, як... Ось оце, наприклад, мокко йде, він темніший, а цей світліший, він такий, як, ну, бежевий красивий колір. Такий багатий, гарний колір. Просто лампа так світить, якщо далі відійти, ну, отак от він виглядає. Штани 1250 гривень, є розмір S і розмір M. І ось такий піджак, двобортний, 200 піджак. Так, що у нас тут? M, S і S, все вірно. Все. Ось такі класні два костюмчики. Ну, костюмчики в нас взагалі, тут все в костюмчиках. Але з новинок оцих два костюми. Дуже хорошої якості. Преміум. Так, дівчатка, ще я вам хотіла показати класний бюджетний костюмчик. До речі, дуже гарно пошитий і класне лекало. Є колір чорний і ось така морська хвиля. Аквамарин, напевно. Аквамарин такий світліший. Ну, ось така от, такий колір. Ну, я б сказав, темно-зелений. Так само, як і смарагдовий, ніби. Так, піжама то смарагдова. Так. Ну, от піжамка, ось вона. Ось піжамка. Ну, не піжамка, а костюм. У мене зелені костюм, оці зелені. Дуже схожий колір. І схожий колір з тим Zara. Zara костюм. Ось. Так само. Схожий колір. Чуть-чуть є відтінок. Це більш до морської хвилі. Типу, як так називають. Тобто костюм... Повіше, будь ласка. Костюми йдуть в двох розмірах. 42-44 і 46-48. Ось. На мені 46-48, а ще є менший розмір. Виглядають класно, на один гудзик, піджак без підкладки. А що найцікавіше, ціна 1190 гривень за весь костюм. Класне лекало. Пояс іде типу, на гудзичок, а взаді, половина штанів, взаді йдуть на резиночку. Тому дуже зручно, тому що є запас в талії. В кого там талія 70 буде класно, в кого 76 теж буде зручно, тому що є резиночка взагалі. Ось. Довжина ось така. Я на високих підборах. Майже в підлогу. Мій ріст 1,64 м. Кому цікаво. Ну, якщо переходьте на силочки, там є. Натискайте на назву відео, будуть ссилочки Viber, Instagram, Telegram. І там ті костюмчики на моделях, відфоткані і повністю всі параметри вказані.
Довжина штанів, на яку талію, груди, довжина рукава, там все вказано. Тож є в чорному кольорі і в цьому. 1190 гривень за цілий костюм. Ось на один гузочок можна як так, так і так. Як на зашпилечку, так і розшпиленим. Ну, моделька гарна. Штани так якби палацу йдуть. І класна довжина жакетику. І тут йдуть плечики, їх теж можна відшити. Але мені подобається з плечиками, до речі. Класно. Все. Кому подобається, замовляйте. Вже замовили в мене чорний, написали, що дуже задоволені, якість класна. Відповідає ціні, і якість перевищує ціну однозначно. Так, дивіться, Яська светрику. Що, моє взуття вдягаєш? Так, мені гарно сюди. А тобі не буде на ньому зимно дивитися ноги голі? Ні, я вже ходила. Вдягни, може, шкарпатки якісь довші. І такі візьму ті от пітулінки такі теплі. Ні, ні, я візьму. Так, перезула ж на шкарпетки світлі. З медведиками. Коротше, от светрик дуже гарно виглядає, особливо, як я казала, під джинси. Класно. Єдине, що ще не поділили з верхнім одягом. Бо ніби чорна шкірянка, не знаю, чи це буде добре. На що ти думаєш? Шубу перебіла? Шубу вдягати? Так. Вона така, що і до шарфіка, і до взуття. Ну, все. Два польки. Спішу вже. Все, па-па. Гарного тобі робочого дня. Я в залі. На чому їдеш? На маршрут. Ти яку ту сумку береш? З коричневу? Так. О, а таку мені моє віддай? Я вже встала. Добре. А чому я мала їхати? Я за тобою їду. Там таким чином. Чекай, ти розможеш, дядя Тарасан приймав заїхати до нас. Може, він би тебе до метро зразу закинув. А він на скільки з вас заїхати? Він на скільки? Що, до хати вас заїхати? Забрати той. Так, друзі, мій сніданочок. Серделька. Сосісочка. До речі, купляли сосиски по 360 гривень за кілограм. Це вже була акційна ціна. А яка ж їхня ціна тоді виходить, так? 500-600? Не знаю. Ну, ну, це м'ясні, там, принаймні... 96% м'яса, так, було, чи скільки? Так, так. Так вказано. Так, хліб домашній. Спекли домашній хлібчик, ми його просто обожнюємо. Салат, яйце і два шматка сиру. Ось такий мій сніданок. Ну, Вірчика так само, тільки дві сердельки. Хоча вона мені похожа на якусь... Слухай, то не молочні сосиски? То якісь ковбаски ти купив, чи що? А, я то не люблю. Ну, я зараз попробую. Я думала, що ти ж сердельки купив. Я не можу одною рукою різати. Зараз я розріжу і вам покажу. От те, що я не люблю. Як ти міг таке купити? Ковбас? Я думала, що сердельки. Все, у мене повне розчарування. Ну, на смак непогані. От. Кузі заходить. Так, Кузічка? Так, дівчатка, і поміряла вам светрики, тому що багато хто хоче, щоб було, хоче бачити на мені. Дивіться, як я казала, розмір універсальний. Цей светрик шикарно дивиться як на Яні, так на мені, так і на більшій дівчинці, жіночці, тому що в нього є запасик. Він класно тягнеться. І дуже гарно виглядає. У нього дуже гарна довжина, не за довгий, не за короткий. Його можна і підзаправити, ось так, чуть-чуть. Якщо, наприклад, в когось пояс там гарний, щоб бряшку було видно. Подивіться, як красиво. Супер. По 850 гривень дуже гарні светрики. До речі, залишилося їх небагато. Так, і ще дуже гарний рожевий колір. Я вдягнула, мені так сподобався. Не хочеться його знімати навіть. Класно. У нас є з Яською червоний, я думаю, ще якийсь взяти. Рожевий. Що мені в тих светриках подобається, це колір гудзиків. Ну, до взуття мені класно, до шуби. І з багатьма речами буду поєднуватися, наприклад, якщо пальто, кемел або таке коричневе. Дуже красиво. Так, і одягнула в червоному. Теж.
дуже гарно. Ну, ми з Яською вже, у нас червоний є. Він мені дуже подобається. Про нього навіть не буду багато говорити. Шикарний колір, зараз він дуже модний. І молочний колір. Молочний – це класика. Він всім пасує, під все. До речі, їх залишилось найменше в молочному кольорі. Молочний під все пасує. Ось такий теж дуже гарний колір. Мені подобається, що він не білий, а іменно молочний. Нагадую, розмір універсальний, ціна 850 гривень. Виробник Туреччина, дуже хороша якість. І дуже приємний до тіла. Люська, ти був з собачками нашими? Тато каже, що Люська кіт-пес, з псами бавиться. До речі, тут наші красопедушки. Циленька, Лолочка. Лолочка у нас підстрижена. Я її підстригла, покупала, не знаю, говорила, не говорила. Ну тут вони в мене сплять. Я їм на ніч тут штучку ставлю, щоб вони мені, а тут от, щоб вони мені не бігли, тому що Лолочка наша любить сиканути в кімнаті на цей, на ковір. Не знаю, що він так робить. Ну, вже не робить. Все, тут вони в мене сплять. На підстилочках. Та моя дівчинка, дай лапушку. Моя хорошенька. Лолочка, мама на квіточку. Такі собачки мамині. Так, мамині собачки, собачки. І Люська там біля них. Тож собі там на підстилочку ляже зараз десь. Все. Відпочивайте, грійтеся. Вони тут цілу ніч сплять. Днем вони бігають. А вночі вони в нас, ну, вечором ми приходимо з роботи, вони з нами заходять додому. І тут вже ночують. Так, друзі, хто ще не розібрав ялинку, так як я. До речі, вчора було стрітення. Ми посвятили свічечку стрітенську. Ось така гарна свічечка у нас цього року. Ось, до речі, ну, колись, ну, завжди тримали ялинку до стрітення. Це, колись це було до 15 лютого, а зараз до 2, правильно? 2 лютого було стрітення. Ну, а ми завжди тримаємо Яськи на день народження, в неї 5 лютого день народження, в понеділок. І після того ми вже розберемо. Ну, на стрітення переважно, так? Десь так. Чи ми до стрітення навіть не дотримували? Як коли? Ось. А в цьому році, от я вже навіть, я хотіла скорше розібрати, ну не було часу. Але от прийшли додому, включили ялинку, включили ліхтарики, і ще так класно. І не знаю, ще може пару днів потримати. Пишіть, ви вже порозбирали свої ялинки чи ні, чи ще є такі, як я, що тримаються?